Ветувати закони, відкрити доступ до декларацій. У Європарламенті закликали президента Володимира Зеленського не підписувати законопроєкт про е-декларування чиновників. Із такою заявою напередодні виступила група євродепутатів на чолі з членом фракції Європейської народної партії Міхаєлем Галером. Він зазначив, що закритий реєстр не сприятиме довірі з боку міжнародних партнерів. Чому ж народні депутати не проголосували за відповідну поправку? Які ще недоліки може мати закон і про інші речі? Ми поговоримо з головою фракції «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Давидом Арахамією. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Давиде, я вас вітаю в ефірі телемарафону. Доброго дня. Отже, відмова від відкриття реєстру у цьому законі 95-34, вона викликала чимало запитань, як, щойно згадав, з боку міжнародної громадськості, так і з боку нашої громадськості. Питання до вас, як до представника більшості. На вашу думку, чим керувалися депутати, відмовившись голосувати за правку, яка от передбачала це негайне відкриття реєстру? Керувалися завданням, яке було поставлено перед парламентом, відновлення декларування у вигляді, який задовольняє Єврокомісію та Міжнародний валютний фонд. Попередньо перед голосуванням за добу був відповідний комітет антикорупційної політики, і там була складена таблиця до редакції до другого читання. Я на цьому комітеті був більше 10 годин, важкий був комітет, але врешті-решт склали цю таблицю в тому вигляді. І тому була, в принципі, настанова голосувати саме за таблицю, щоб ні в коєму разі не порушити конструкцію, яка була складена на комітеті, для того, щоб виконати своє зобов'язання. І тому сам закон в тому вигляді, в якому він проголосований Верховною Радою, це результат перемовин з МВФ та Європейської комісії. Я нагадую всім, що це одна з умов надання нам відкриття перемовин з Європейським Союзом. А далі те, що трапилось стосовно відкритості чи закритості реєстру, це вже питання громадського суспільства і відносин з нашими громадянами. Тобто це треба розділити. І те, що зараз зробила група депутатів Європарламенту, це просто маніпуляція в чистому вигляді, тому що вони не були суб'єктами, відповідні інституції європейські були суб'єктами перемовин, і вони нам дозволили робити такий реєстр в тому вигляді, в якому він є. Це не означає, що не треба відкривати реєстр для всіх, просто треба враховувати якісь, знаєте, ми шукали баланс. Чому? У народних депутатів взагалі немає проблеми відкрити реєстр для народних депутатів, міністрів, бо немає загроз безпеки. Але декларантів більше мільйона. І якщо б я вам показав, наприклад, листи від військових, які взагалі казали про те, що треба закрити повністю реєстр. Ми все ж таки знайшли компроміс для військових, які зараз виконують бойові завдання. Ми закрили реєстр і дозволили їм взагалі не декларуватись. Тільки вони мають продекларуватись після того, як звільняться з лав Збройних сил, чи демобілізуються, чи, можливо, за якоюсь іншою обставиною. А тих, хто відноситься до так званим групам ризику, тобто ті, хто закуповують товари та послуги для військових, ті, хто працюють в територіальних центрах комплектування після цих скандалів з військоматами, тобто ми їм сказали, що їм треба все ж таки буде декларуватись. І саме таке ж саме по декларантам, ви розумієте, що окрім військових депутатів та міністрів, є також члени громад, голови громад, мери, депутати місцевих рад, особливо прифронтових. І на їхні саме запити реагувала Верховна Рада, тому що вони казали, що частина їх родичів зараз мешкають на тимчасово окупованих територіях. Вони, їхні прізвища фігурують в якихось списках на знищення. І вони казали, що ми не хочемо, ми готові нести кримінальну відповідальність за помилки в деклараціях. Ми готові, щоб наші декларації перевіряли відповідні органи, перевіряючи, контролюючи. Ми, до речі, це дозволили вже з прийняття закону. Але для, умовно, general public, тобто для всіх інших, ми хочемо, щоб це хоч на якийсь час було ще недоступно. І тому ми зробили такий компроміс, ми сказали, що через рік всі мають відкрити декларації, а зараз відкритими деклараціями можуть бути ті, хто політично вважає це доцільним. Що це означає, що якщо, наприклад, я виступив з першої
години сказав, що я буду відкривати свою декларацію незалежно від того, що буде написано в цьому законі. Тобто ми зробили таку опцію, я повідомляю НАЗК і прошу їх відкрити мою декларацію. Все керівництво парламенту, до речі, теж сказало, що ми будемо відкривати свою декларацію, нам немає чого приховувати. Тому от ось такий баланс. Що далі вийшло? Далі після цього петицію зареєстрували на сайті президента, і вона була найбільш активна петиція, і дуже багато підписів зібрали, здається, там більше 80 тисяч. І зараз це буде на столі у президента, і президент буде приймати фактично політичне рішення. Тобто для нього з точки зору зарахування цього пункту вже достатній той вигляд закону, який проголосувала Верховна Рада, але з точки зору, в тому числі політично, як це владнати з громадським суспільством, журналістським середовищем і іншими, то це вже він прийме рішення, може ветувати і повернути до парламента з однією нормою, з вимогою проголосувати саме за відкритість. Пане Давиде, ну тут, до речі, з'явилися вже певні інсайди якісь, що нібито президент таки не підпише цей законопроект і поверне його з правками, щоб таки відкрили ці декларації. Вам щось про це відомо? Чи проводилися якісь консультації, можливо, з президентом? Його думка вам відома? Дивіться, президент ще не вирішив. Він чекає, коли закон буде підписаний головою Верховної Ради і надішлють його до Офісу Президента. І потім, я думаю, що буде робоча нарада і будемо вирішувати. Врешті-решт його буде особисте рішення, яким чином він поступить. З одного боку, є терміни, які нас піджимають відверто по виконанню цих умов, а з іншого боку є ось така позиція громадянського суспільства. Тобто будемо чекати, я думаю, на протязі тижня все стане ясно. Якщо буде знову голосування за відкриття все ж таки цих реєстрів, ви особисто проголосуєте? Звичайно, проголосую. Ну, я ж сказав, що навіть якщо не буде, я все одно маю декларацію. Я подав, не чекаючи взагалі нового закону, по старому, більш суворому закону, я подав декларації за 2021-2022 рік. Я нічого не купував під час війни, навпаки, продавав. Тому мені, ну, в принципі, приховувати нема чого. Тому мені здається, що це нормальна політична позиція будь-якого парламентаря. А от на вашу думку, така увага міжнародних партнерів, про яку я згадував на початку до цього законопроекту, для них що це дасть? Чому так за кордоном багато говорять про відкриття цих декларацій? Чесно кажучи, нічого не дасть. Це просто, ну, такий хайп своєрідний. Тому що, наприклад, пан, я забув зараз прізвище, який стартував в Європарламенті цю кампанію. Я до нього в Фейсбуці написав коментарі, чи можу я зараз, вас немає взагалі війни в Європарламенті, чи можу я побачити десь вашу декларацію онлайн. А він мені відповів, що їхні декларації закриті. Ну, розумієте, якщо в Європі закриті, а ми йдемо в Європу, тобто вони відкриті для відповідних органів перевірки, але будь-яка особа не може дивитись особисті дані. І тому це було смішно, чесно кажучи. Ну, я кажу, ми готові все відкривати, все просто не треба маніпулювати фактами, бо саме Єврокомісія нам надіслала ту версію законопроекту, яку ми маємо погодити, і ми це зробили. А потім почалось, розумієте, вже політика, включилась політика. Тобто з точки зору технократичного проходження процесу нічого такого не трапилось. Все було в рамках домовленості з нашими партнерами. А потім включилася трошки політики. Ну нічого, це пройдемо. Я сподіваюся, що все владнаємо. І вже наприкінці цього року ми будемо чекати відкриття перемовин по вступу нашому до Євросоюзу. Пане Давиде, от ви кажете, що в Європі ці декларації закриті і відкриті лише для правоохоронних органів. Але ж у них, погодьтеся, і довіра з боку громадськості до правоохоронних органів, до контролюючих органів більше, ніж у нас в Україні. Можливо, слід таки було б відкрити? Ну, дивіться, у нас НАЗК та НАБУ, до них величезна довіра, тому що вони обираються незалежно з допомогою наших міжнародних партнерів. Це ж перевіряють наші декларації, мають два органи. НАЗК спочатку перевіряє, якщо знаходить порушення, якщо це адміністративне, тобто на маленькі суми, то вона йде і просто штрафує людину і змушує його виправити декларацію. А якщо там великі якісь порушення, то вони передаються до НАБУ, і НАБУ потім відкриває кримінальну справу, і у нас, в принципі, кримінальна відповідальність найсуворіша в світі за брехню в деклараціях. Що ж, дуже дякую вам за ці пояснення. Будемо чекати рішення президента. Я нагадаю, це був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.